14 вересня у Смілі відкрили скринінговий центр здоров'я жінки. Він розпочав роботу в приміщенні колишньої залізничної лікарні. Переконатися у тому, що медичний центр готовий до роботи, приїхав особисто голова Черкаської обласної адміністрації Юрій Ткаченко разом з заступниками та головними медиками Черкащини. Я хочу подякувати головному лікарю онкоцентру Парамонову Віктору Володимировичу, він саме тут, за ідею скринінгових центрів, яка сьогодні насправді ми відкриваємо вже тут четвертий скринінговий центр. Ви знаєте, що до статистики говорить так, до за рік обстежується близько 300 тисяч жінок і у 4,5 тисячах знаходять якраз захворювання на рак. І часто буває так, що вже на пізніх стадіях. Тому завдання спеціалістів скринінгового центру передусім фахово провести обстеження, щоб мати можливість виявити онкологічні захворювання на ранніх стадіях, коли вони ще підлягають лікуванню, зауважив Юрій Ткаченко. Тож, незважаючи на те, що повноцінно центр планують запрацює лише на початку жовтня, мамограф уже активно задіяли. 89 чоловік – це до відкриття, ми вже пропрацювали, зробили. І результати дуже гарні, можу сказати. І плануємо ми працювати до 40 чоловік в день. Обладнання у центрі усе нове, сучасне, тому дозволяє швидко і точно провести діагностику. Загалом у нововідкритому центрі працюватиме сучасна реєстратура, де уся картотека, інформація про пацієнта зберігатиметься лише в електронному вигляді. Кабінет мамографії, кабінет ультразвукової діагностики та кабінет кольпоскопії. Мы очень благодарны, что нам доверили открытие этого центра, высокотехнологического современного центра здоровья женки, доверили именно нам, смелянам, и мы будем обслуживать не только город Смелый, а прилежащие районы. Значит, в нашем центре будет обследоваться женщина, начиная с 18-летнего возраста. Основным методом диагностики ранних форм рака шейки матки, что является самым распространенным заболеванием среди онкозаболеваний у женщины, мы можем выявлять благодаря нашему аппарату кольпоскопу. То есть это микроскопическое исследование, мы находим микроскопические изменения предраковые и микроскопические раковые изменения шейки матки, что позволяет нам сохранить репродуктивную функцію жінки. З часом, розповідає Ольга Маляка, у Смілянському центрі здоров'я жінки планують не лише діагностувати небезпечні захворювання, а й успішно їх лікувати, аби більшість жінок забули дорогу до онкоцентрів. Ми ще плануємо в будущем оборудовувати кабінет патології шейки матки, де ми будемо не направлять женщину в другие лечебные учреждения для того, чтобы довести до здорового состояния женщины, то есть оздоровить, а мы будем производить все манипуляции и лечебные процессы, прижигание шейки матки, конизации, так называемые, то есть оперативное вмешательство на шейке матки мы будем производить в нашем центре. Достаточно будет нам обеспечить нас этим всем оборудованием. Примітно, але при тому, що у Смілянському центрі здоров'я жінки виконано сучасний ремонт, встановлено новітнє дороговартісне обладнання, його створення вартувало для міста лише близько 600 тисяч гривень. Загальна ж вартість реалізації проекту становила близько 4 мільйонів гривень. А все завдяки ефективній співпраці обласної та міської влади. Скринінговий центр здоров'я жінки – це спільне фінансування йшло місцевий бюджет, обласний та державний бюджет. Місто сміло долучилося до цього проекту активно. Було виділено 10% співфінансування на медоборудування. Даний повністю ремонт був зроблений відповідно коштами наших місцевих бюджетів. Сесію міською радою було виділено певна кількість коштів, це біля 600 тисяч гривень в цілому. І бачите, реалізували на сьогоднішній день, я вважаю, такий позитивний проект. Це приближення людей до діагностики. У нас на сьогоднішній день в місті Сміли дійсно високі показники рак шейки матки, рак молочної залози. Обстеження тут, запевняють посадовці, безкоштовне. І пройти його в новоствореному центрі здоров'я жінки зможуть не лише мешканки зі Сміли, а й інших населених пунктів.